сказати, що він може в будь-який момент вступити на проїзну частину. Ось так вчиться група майбутніх водіїв львівських тролейбусів. Опановує нову професію, серед них і львів'янин Юрій Панас. До цього, каже, не працював ані з таким габаритним, ані з громадським транспортом. Тому готується і до можливих складнощів у роботі. У мене, чесно кажучи, здоров'я, інвалідність. А до пенсії ще треба допрацювати. Вихід мусить бути якийсь. І вирішив піти на водія тролейбуса вчитися. Звичайно, що будуть нюанси. Як знайомі, як приїжджають, кажуть, якщо ти по Львову їздиш, то вже будеш добрий шофер. Триває навчання 3 місяці, із них 2 – теоретичні. Вивчаємо все, що стосується не тільки як обов'язки водія, а й інших учасників руху. Вивчаємо, в тому числі, щоб знати, як повинен себе поводити той же пішохід, той же пасажир, і в чому є небезпека цього контакту водія з іншими учасниками. А останній місяць курсу – практичний. Інструктори вчать їздити на усіх маршрутах та на всіх моделях – трамваїв чи тролейбусів, які є у Львові. Запустився монітор, включаємо зажигання, включився другий монітор, включаємо високі. Так, вони мають сісти, біля тут є крісло інструктора. Він сидить, виведе на педаль йому, щоб він міг будь-який час зупинити тролейбус. І потихеньку вони привикають. Найважча робота їм привикнути до цього, що треба під'їжджати до зупинки, дивитися зеркала, висадка, посадка. І знову ж дивитися зеркала і починати рух, йому важко. Починати рух, тому що в місті. Дуже багато машин і ще треба слідкувати той же час за контактною сіткою. Найбільше зараз потребують у Львів електротранців, водіїв саме тролейбусів. На даний час війна, багато водіїв захищає батьківщину нашу. Ну і тому склалася така ситуація, що нам потрібні нові водії, поза те, що не вистачає для перевезення пасажирів. Немає значення, чи чоловіки, чи жінки, лиш би були хороші водії, не порушували правила дорожнього руху, дотримувалися графічності. На 1 квітня у нас є 229 водіїв трамвая і 202 водія тролейбуса. Приблизно по випуску, який в нас випускається, 70 і 70 плюс-мінус, так, середній випуск трамваїв та тролейбусів, то нам би потрібно було і таку рівномірну кількість мати водіїв. Тому, за словами Ольги Бочинської, набір на навчання зробили постійним, а раніше його проводили 2 рази на рік. Зараз його розпочинають одразу, після того, як набирають групу із 10 охочих. І таке 3-місячне навчання є безкоштовним. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.